знаходяться в одним осіродді. Ми бачимо, значить, ми вже сходимо часом з ситуації, яка більше 200 років розбирається, причому розбирається свідомо, владарами, прийшлими, приблудними, тому що своя інтелігенція, три покоління навіть, коли виразені, 95, 1790, 1831, 32, зачинені університет, розсипано все, все студентський год вже інтелігенція, розвіяна, розсипана по просторах родини чудесної, Сибірі, в основному, так? Ось. Ну, і 1863 год. Кожне покоління, тільки взимається, три. Це така прополка, що, а потім 200 год покоління ростуть без другого покоління. Тому такий напружений мотив третього покоління в нашій культурі, в літературі. Третє покоління, пошуки будущого покоління. Ось це покоління третє, ну, вже зло без... фактично без батьківщини, тому що батьки – це рекрути. За віру в царя і отечество, ніде повинні були класти голови. Ось. А в третьому, це тільки про призму культури глядять словний. Але цей зміст культури нас зовсім не розкритий. Тому що все було офіційно, офіційна ідеологія була така, що всі проблеми вирішені. Вот, у нас світле будущее, а навіть ще коли 20 років, ну, на мой век хрущовський хопіч, обіцянка-цицянка, от вам буде комунізм. Ось, конечно, ніхто в це не вірив, нормальний чоловік, ні, все це сприймав як юродство і блазенство. Інсек, так само, як його грукання черевиком по столі в організації, не тільки в організації Об'єднаних Націй. Вот это и есть. Блюзнерство и блаженство заодно. И юродство.